Вітаю всіх, хто нас дивиться. Аналіз результатів позачергових парламентських виборів – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії експерти. Це пан Михайло Лучко, доктор економічних наук, професор, і пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, член Асоціації соціологів України. Вітаю вас. Отже, ми маємо вже структуру нового парламенту. І ті політичні сили, які увійшли. Це 6 політичних сил. Ну, ще 100% голосів не підраховано, але ми вже знаємо приблизно про те, навіть хто з ким вже сьогодні заявляють, будуть готувати нову коаліцію. Як ви, зрештою, оцінюєте, бо багато казали, що не очікували такого результату від Народного фронту, понад 22%, результату Самопомочі і те, що не пройде Свобода? Дійсно, тут зв'язка Самопоміч і Свобода зіграла досить вдало, але не на користь Свободи. Тому що свободівці заявляли, у нас і так достатній рейтинг, ми впевнено проходимо, у нас не менше 10%. Люди подумали, якщо ця сила впевнено проходить, давайте допоможемо ще і Самопомочі. Так? І якщо би на шальки терес поставити Самопоміч і Свободу, то багато виборців, я думаю, би переглянули свої голоси, які вона віддали. Якщо б знали нинішній підрахунок, так? Результат підрахунку голосів. От така самовпевненість Свободи зіграла проти них в цьому аспекті. Але ліберальний парламент без правого сектору і без Свободи буде занадто прісним для пересічного виборця. І, відповідно, люди захочуть реваншу, я думаю, з часом. Тобто вони хочуть все-таки певний елемент театралізованості і видовищ, чого не можуть дати ці помірковані партії. Зрештою, це як скористається ще Тернопільщина? Чи вона буде ініціативна настільки, скільки Львівщина? І чи запропонує Садовому спільні проекти в контексті децентралізації влади? Тому що засадова концепція створення в парламенті більшості полягає в децентралізації влади. От наскільки Тернопільщина зможе разом з Садовим скористатися цією децентралізацією. Ключова така інтрига, яка ж буде коаліція? Очевидно, Порошенко, Яценюк. І один, і другий вперше економісти-реформатори, економісти, скажімо, такі люди, які добре знаються в економіці. І хоча їх позиціюють як партія війни і партія миру. Тому що за Порошенком прикріпився ярлик миротворця, більше поступливого, а за Яценюком через його заяви. Так, більш агресивно відстоювати Крим і Донецьк. Тому от в цьому деяка така відмінність. Як бачите, цей раз дуже швидко прорахували голоси. Не так, як минулі вибори, і це свідчить дійсно про прозорість і відсутність маніпуляцій. Найдовше рахували голоси в Луганській і Донецькій областях. Що є зрозумілим. Є певні проблеми на окремих округах, там теж поміняли голів. І що ще є хвилинка, є дуже важливо мажоритарники. Тобто до сих пір, скажімо, не враховують активно мажоритарників. Їх є 198, тобто це половина парламенту. Чомусь оця картинка, рейтинг політичних партій, вона є в свідомості громадян. А от друга частина парламенту відсутня. Дивіться, бо нема достатньо даних. Зі 198, це офіційні дані, самовисуванці 96 осіб,
це левова частина, самовисуванці. Тобто вони не окрашені в якесь політичне забарвлення. Друге місце – Порошенко – 69 місць. Народний фронт – 18 місць. Це в 4 рази менше, ніж в Порошенка. Тобто, якщо партійні списки Порошенко, Яценюк більш-менш врівноважені, там якісь соті чи десяті відсотка різниця, то мажоритарники Порошенко бере в 4 рази більше, і відначально його фракція найбільша, найвпливовіша в парламенті. «Свобода» – 6 осіб, «Опозиційний блок» – 2 особи. Але хочу вернутися до самовисуванців. 96 осіб. Найбільше їх в Донецькій, Луганській, Харківській і Закарпатській областях. І більшість що, з них а колишні... що це свідчить? Донецька область. Один опозиційний блок, 10 самовисуванців. Ну, зрозуміло, хто це ці самовисуванці. З них Клюєв – самовисуванець, Звягільський – самовисуванець, за якого проголосували 1454 голоси, і він став депутатом. Уявляєте, 1454, і він самовисуванець, знову депутат вже 8-го скликання. Луганська область – один опозиційний блок, 4 самовисуванці. Харківська область, 13 самовисуванців. Із них Добкін і його команда. Добкін прийшов як самовисуванець. Не представник партії регіонів, а самовисуванець. Закарпатська, це вже наш регіон. Один від блоку Порошенка, а 5 самовисуванців. Знаєте, хто це? 3 брати Балоги. Самовисуванці. От, власне, 96 осіб самовисуванців. І останнє, що в цьому контексті хочу сказати, місця опозиційного блоку. Здається, що ці вибори є переможні для правих сил. Нічого подібного, в 8 областях, ключових, найбільш населених, переміг опозиційний блок. Перше місце. В Донецьку – перше місце, в Луганську – перше місце, в Дніпропетровську – перше місце, в Харкові, в Харківській області, перше місце в Запорізькій області, друге місце в Одеській області, друге місце в Миколаївській області, третє місце в Херсонській. Питається, якщо ці ключові області, найбільш густо населені і промислові, проголосували за опозиційний блок в першу чергу, що робити президенту, так? І, власне, чи ми би могли на місці президента якісь зробити активні реформи, або ж, скажімо, чомусь дивуються, чому АТО так довго триває? А воно де триває? Власне, на рубежі цих областей або у цих областях. Це загальнонаціональний. Я би хотів стосовно цього питання також поділитися своїми враженнями. Колега більш професійно, мабуть, підійшов до статистики, виважено проаналізував це все. Але і з виборами завжди пов'язана така професія, як політтехнолог. І оці політтехнології, які були застосовані на цих виборах, свідчать про те, що ці люди процвітаючі і вміло маніпулюють свідомістю людей. Стосовно, власне, свободи, я переконаний, що «Свобода» не була самовпевненою, але були певні прорахунки в них, і кадрові прорахунки, і на місцях, власне, тих їх базових. Але все ж таки «Свободу», мабуть, все ж таки не допустили до парламенту. Це моє таке враження. Воно, звичайно, може бути і суб'єктивне, і я не претендую на таку останню істину, про яку ми ніколи з вами і не дізнаємося. Але я хотів би ефект самопомічі показати на одній особі. Це Єгор Соболєв. Це головний люстратор в країні. І те, що він був очільником, в принципі, там друге місце він займав в списку, і в рекламах він завжди був, і на телебаченні він був. Мабуть, і спрацювало це на самопоміч. Тому що все ж таки в Києві проголосувало більше за самопоміч, як за блок Петра Порошенка чи за Народний фронт. Ніж в Львові за самопоміч. Так, і більше, ніж в Львові за самопоміч. Розумієте мене?
А це говорить про те, що це не фактор Садового. Яке відношення Садовий має до, в принципі, до Києва? І ми побачили його реальний рейтинг на виборах президента. А більше ті люди, яких він включив вдало, чи ті люди, які давали йому можливість бути, тих людей, які він використав як політтехнологів, вдало обраний бренд цієї самопомічі. Це Єгор Соболєв, головний, я би сказав так, люстратор в країні, який не боявся в будь-який час. Ну і Семен Семенченко. Так, і, звичайно, військовий чоловік, якого також симпатії за його бойові заслуги. Хотілося, щоб в нього не було бойових заслуг вже в парламенті, а творчі заслуги, законодавчі заслуги були в нього в парламенті, якщо він, звичайно, буде в парламенті. Тому що ми бачимо, що на сьогодні велика кількість журналістів говорить, а ми не будемо працювати за ті зарплати, власне, які сьогодні пропонуються нам в парламенті. Я не знав, що така зарплата 5 чи 6 тисяч гривень в парламенті. Мабуть, тут також політтехнології так спрацювали і так дали можливість використати ментальність і свідомість в часі людей, що ми, ну, можемо очікувати як ефект бумерангу від цього, і також від того, що парламент буде дуже строкатим. І так колега правильно сказав, що, в принципі, ключові області, ключові великі області, вони за опозиційним блоком. Значить, це свідчить про те, що ментальність людей, які обирали їх, відповідає опозиційному блоку. А може просто слово «опозиційний»? Ви говорили про технології, про маніпуляції. Тут невідомо, що спрацювало більше. До вас запитання як до економіста, бо ми будемо аналізувати це соціологічно, і сьогодні нашу тему аналіз результатів позачергових парламентських виборів і політологічної точки зору, але цікавий економічний сьогодні аспект, бо сьогодні люди очікують від нового парламенту якихось результатів. Результатів прагматичних, щоб в країні стабілізувалася економічна ситуація, щоб можна було отримувати зарплати, пенсії, щоб вони ще ж зростали. Навіть при тому, що в нас в країні йде війна. Але чи здатен цей новий склад парламенту, зокрема нові політичні сили, які вже заявляють про те, що вони будуть між собою створювати коаліцію, чи здатні вони проводити швидкі, ефективні реформи? Ну, питання дуже цікаве, і відверто однозначно давати відповідь на нього не беруся, бо така ситуація, яка сьогодні склалася, свідчить про те, що ті основні гравці парламенту не домовилися перед виборами, а після виборів вони дуже довго домовляються. На сьогодні ми не маємо ще коаліції, хоча всі ключові гравці говорили, що коаліція буде підписана понеділок-вівторок. Принаймні, буде текст коаліційної угоди, погоджений від обох сторін, ключових сторін, я назову ці ключові сторони, це блок Петра Порошенка, президента, і блок прем'єра-міністра, Народний фронт. Як колега сказав, ну, війна... Юристи нагадали власне, учасникам нової коаліції, що варто поспішати повільно, бо до офіційного оголошення результатів вони не мають права юридично оголошувати про те, що створюється така-то коаліція. Тобто будуть оголошені результати, буде сказано, що оці і ці перемогли, значить, будь ласка, оголошуйте про коаліцію. Я погоджую з вами, оскільки є де-юре і де-факто люба подія. Де-юре, звичайно, ніхто не має права сьогодні говорити про те, що створюється коаліція. Але засадничі умови і домовленості, ті, які би мали бути, повинні би було бути наперед проговорені ще до виборів. Це така перша ключова ознака. По-друге, мене дивує така та риторика, яка сьогодні говорить от про партії Майдану. Наскільки мені відомо, на Майдані не було партій. На Майдані були люди, прості громадяни, які взагалі забороняли політикам свої гасла, свій прапор виносити і декларувати політичні. А сьогодні основний акцент створюється партії Майдану. На Майдані було український народ. І український народ
принципі, він повинен був би сьогодні бути основним таким рушієм в державотворенні. Але я, проаналізувавши склад усіх тих депутатів, які пройшли, власне, хотів би побачити там відсотків 40 економістів, 40 юристів і 20 інших відсотків людей, які могли би сприяти державотворенню. Ну, знаючи те, що кожен п'ятий, в принципі, шостий депутат залишився із Старої гвардії, і знаючи те, що в парламент пройшли обличчя нові, цікаві, калоритні, дуже потужні громадські діячі, але чи вони справляться з державотворенням, мені дуже важко говорити про те, що не забуксує сьогодні в нас економічна реформа. Країна в ситуації закінчення бюджетного року. Сьогодні ми маємо падіння валового внутрішнього продукту близько 5%. Сьогодні ми маємо дефіцит державного боргу 74 мільярди гривень. І говорити про це, що буде щось успішне, дуже важко. І в який термін це буде? Хотілося, щоб це було не швидко, але все ж таки якісно. Також я, власне, за фахом прихильник теорії такої, що потрібно декларувати все, що робиш, показувати від цієї роботи ефект економічний, соціальний, і, власне, показувати звітність про те, що ти зробив і як вона впливає на життя людей. В нас сьогодні вже уряд 6 місяців працює, і ми дещо не бачимо таких рішучих проривів в економіці. Розумію, що це війна. Розумію, що люди готові терпіти до тої межі, доки ми не завершимо цю війну. Я переконаний, що вона завершиться. Хотілося б швидше, але всі обставини говорять зовсім про інше. І нам потрібно думати про економіку війни сьогодні. Як нам перебудувати всю економіку на військовий лад? Тоді соціальні програми, тоді, власне, будуть заморожені. Тому що неможливо підносити заробітні плати, неможливо підносити пенсії, коли щодня витрачається близько 50-60 мільярдів, так декларують державу, так декларують уряд. Мільйонів, так. Перепрошую, 50-60 мільйонів гривень на військові цілі. Щодня. Але, власне, я хотів би побачити, на що конкретно тих 50-60 мільйонів направляється. І куди йдуть кошти, які за новим законодавством сьогодні ми сплачуємо, наприклад, військовий збір. Він становить сьогодні 1,5% від заробітної плати. Якщо взяти такі дрібні розрахунки, що середня зарплата в Україні 2,5 тисячі, і в Україні працює близько 8 мільйонів, так статистика говорить, щомісяця ми отримуємо з вами 300 мільйонів гривень. Але ми добре знаємо, що в нас народна армія. Народ її вдіває, народ її годує і народ їй допомагає. Власне, без такого чіткого звіту і кредиту довіри дуже важко проговорити про ефективність діяльності любого уряду. І, мабуть, уряду потрібно розпочати з того, щоб провести якісь дрібні реформи і показати їх ефективність, а не братися загально сьогодні за дуже великі реформи. Я пізніше з вашого дозволу про це поговорю. Поговоримо з вашого дозволу. Не братися за дуже великі реформи, які за усе існування нашої держави жодна не була проведена. Починаючи від реформи Збройних сил, від реформи приватизації, закінчуючи медичною, податковою, іншими реформами, дуже важко говорити про те, що вони були в завершеному вигляді і мають соціальний чи економічний якийсь ефект на країну. Зараз я пропоную нам повернутися знову ж таки до результатів політичних партій, але глянути на результати, які є по Тернопільській області. Тобто результати партій у Тернопільській області. Попрошу режисерів дати нам власне графік результатів. Ось воно. І прокоментуємо їх. Ми бачимо, що
На першому місці «Народний фронт», на другому – «Блок Петра Порошенка». І різниця значно більша, ніж всеукраїнські результати між ними. Потім йде «Самопоміч», приблизно така ж статистика от по «Самопомочі», як по всеукраїнських результатах. І бачимо, що «Свобода» в Тернопільській області набрала понад 8%. Радикальна партія Ляшка набирала приблизно так, як і загальноукраїнська статистика, 6,59%. І «Батьківщина» в Тернопільській області набрала теж трохи більше, ніж трішечки, ніж по всеукраїнських результатах, там 5,68, а тут 6,31. Отже, пане Андрію, чому саме отак склалася статистика в Тернопільській області? Ну, я би хотів коментувати область і місто Тернопіль, тому що значно диференційовані результати в місті Тернополі і в області. Ну, як бачите, в області партія Ляшка має 6,59. Це наближено до результатів 7%, так? «Батьківщина» 6,31, тобто дещо більше. Ну, це пояснюється інертністю, бо все-таки область передбачає більшість мешканців сільського населення, і відповідно вони більш інертні в зміні своїх поглядів. І в місті більш радикальніше міняються пріоритети політичні, аніж в селі, тому що, зрозуміло, там менше інформаційних джерел і менше, скажімо, звертають уже політичні зубри уваги. Але от дивіться, маємо «Народний фронт» по області 36%. Це набагато більше, ніж по всеукраїнському. По всеукраїнській статистиці? Ну, «Народний фронт», бачите, в умовах війни в такій області, як Тернопільська, виграшніша позиція бути партією жорсткою більше по відношенню до агресора. І казати, що віддайте нам Крим, і вже нам віддайте, бо Порошенко каже, давайте зачекаємо, бо вже ми не вернемо. А нас це не влаштовує в Тернопільській області. Відповідно, радикальніший електорат і, відповідно, пріоритетніший підтримує більш жорстку позицію. Так. Але в контексті Тернополя, от якщо взяти, я не знаю, чи у вас є слайд результатів по місту Тернополя. У Тернополі немає. То я хочу наголосити, що там проходять геть інші партії, аніж тут вказано. Ну, наприклад, прохідним є «Громадянська позиція» Гриценка, що не бачимо в загальноукраїнському. І загальнообласному. І «Свобода» проходить також з значно більшим результатом – 8,13. Ну, тут 8,18, особливо немає відмінностей. Так, але не проходить «Батьківщина» по місту Тернополю. Це офіційні результати. Тобто, бачите, в місті більш радикальніші зміни, в селі більш інертніші. Там Ляшка, наприклад, партія в місті Тернополі не проходить. 3,1. Тоді як в області 6,59. Тобто, ну, тут можна прокоментувати от місто і область. Менше людей з вищою освітою все-таки в сільських і районних поселеннях. Тоді як в місті Тернополі дуже високий відсоток людей з вищою освітою, які меншим чином реагують на вила, на такі яскраві випади, на, ну, меншим чином реагують на яскраву обгортку. Піддаються маніпуляції, так, скажімо так. Аніж на цукерок, власне, на цю підміну менше йдуть. Тому в Тернополі Ляшко би не пройшов, а в області проходить з запасом. І от так такий дисонанс між областю і містом, він завжди присутній. Я хочу наголосити, що в Галичині тільки Тернопільська і винятково
Тернопільська область є такою строкатою. Львівська і Івано-Франківська область, вони більш рівномірні. От якщо взяти по районах Тернопільської області, найбільш такі радикально праві настрої в Чортківському районі. Це завжди. Це ультраправі. Немає в Франківській області ні одного району, такого, як в нас Чортків. Але він в нас один. Загальне по Галичині середньостатистичні дані, такі як в Тернополі, Борщівському районі, Зборівському, Козівському, Підгайця і Монастирицькому. Оце середньостатистичне по Галичині, бо Чортківський – це вище середнього. Нижче середнього по Галичині – це Теребовля, Бучач, Підволочись, Гусятин, Заліщики і Бережани. Ще набагато нижче – Ланівці і Збараж. Тобто за підтримкою правих сил. І Шумськ, і Кременець – це взагалі нетипово для Галичини. Вони, зрозуміло, колись за ними приліпились такий ярлик «Червоні райони Тернопільської області». От, власне, ці два райони і Ланівці, і Збараж більш типові, скажімо, для центральної України, навіть там Вінниці, Миколаєва більше, аніж для Галичини. І тому така строкатість і різнобарвність, яка підкреслює притамана тільки Тернопільській області в Галичині, дається знати от навіть на рівні місто-село і в межах однієї області. Тобто, якщо порівняти, навіть взяти середньостатистичного чортківчанина і посадити його за стіл з представником Шумська, вони собі не завжди знайдуть спільної мови в одній області. Якщо маєте бажання прокоментувати теж. Звичайно, хотілося б погодитися з багатьма тими тезами, які колега сказав. Власне, на регіональному рівні спрацьовують особистості. І та риторика, яка проводилася перед виборами Народним фронтом, блоком Петра Порошенка, говорить про те, що, звичайно, ці люди, яких ми асоціюємо з цими партіями і з цим блоком, мають силу, вміння, політичну волю. І це старі гравці на політичній арені Тернопільської області. Я сьогодні не називаю їх прізвища, вони добре відомі багатьом і, мабуть, побували в різних партіях і спробували смаку місцевої влади і спробували багато речей зробити і дуже корисного для Тернопільської області. Але, власне, тут от колега сказав за червоні райони Тернопільської області. Мабуть, тут і ментальність та, яка є в цих районах. Ці райони ближче до Волині. За Збручем. Да, ці райони ближче до Волині. Вони раніше, мабуть, і на них і був вплив більше російський. Російської імперії, тому що ми все ж таки, наші предки жили в Австрійській імперії і жили, як казала моя і сформувалася бабця, інша, за Польщі і, жили. Інша ментальність. Ментальний тип особистості зовсім інший у нас, як в Шумському районі, і про це свідчать і вибори. Якщо на попередні взяти результати, я зверну на це увагу, ці області, ці райони були базовими для партії регіонів. Я пропоную от зараз подивитися на результати по округах мажоритарників. Попрошу режисерів дати нам наступну графіку. Ось, тут теж цікавий нюанс, тому що ми бачили, що загалом в області голосували за Народний фронт. Це достатньо хороший результат. Але, наприклад, в Тернополі переміг в нас представник від Самопомочі. Якого, ну, він офіційно самовисуванець. Самовисуванець, але його активно підтримувала Самопоміч. Ну, тобто вже
просто говорили, представники самопомочі, хоча він офіційно так, юридично самовисуванець. Цікавий нюанс, і результат в нього от 35,45. Ну, найвищих серед усіх мажоритарників результат у Тараса Юрика, це 45,9. Дозвольте. Будь ласка. Ну, ми бачимо, є 5 округів. Відповідно, із 5 3 представники блоку Порошенка. Тобто можна стверджувати, що в Тернопільській області по мажоритарці саме переміг блок Петра Порошенка. Це Тарас Юрик, Люшняк Микола і Барна Олег. Три представники блоку Порошенка. Пастух Тарас – самовисування і свободівець Головко Михайло. Тобто, от окреслили, що, от цікаво, Народний фронт переміг як партія, але мажоритарка виграна, абсолютно виграна Порошенком. Ну, тут треба зазначити, що, наприклад, 165-му округу Тараса Юрика підтримав і Народний фронт. Ну так, але, скажімо так, офіційно представник блоку Порошенка. Те, що були домовленості, це так, але очевидно, що 3 з 5 і ні одного представника Народного фронту. Ні одного. Далі, якщо подивитись 167-й округ, бачимо, що Олег Барна, начебто такий найбільш відомий і знаний в області кандидат, але чомусь найменші результати, 28 всього відсотків. Ну, в нього були досить серйозні конкуренти в особі там Стойко чи Козак. Це Барна. Це брат. Ні, він це теж брат. Достатньо відомий. Ну, але він служить відповідно, в АТО. Тобто, от були нерівномірні. Його теж дуже, дуже добре знають. Я маю на увазі нерівномірні конкурентні засади. Тобто в одному окрузі було більш таких знаних осіб, і вони конкурували сильно між собою. В іншому був відначально представник, який мав лідируючі позиції, він з легкістю подолав. От найбільша інтрига, на мій погляд, я рідко помиляюсь, але цей раз помилився повністю з містом Тернополем. Тому що ми за місяць до виборів робили зріз до активної фази передвиборчої кампанії. Тобто ще не було жодних бікбордів, ще не було жодної реклами. І Олексій Кайда вигравав понад 25%, такий шалений відрив був від найближчого його опонента. Тобто так втратити за один місяць – це ще, ну, як кажуть, народні. Ми маємо графік і по округах. Попрошу режисерів дати нам 163 округ. Ми якраз зразу проаналізуємо, тобто, ну, скільки по відсотках. Я... Ось, Пастух 30, ну, Олексій Кайда 20%. Там є невеличкі похибки. Ну, це взяті дані з Центральної виборчої комісії, але ми... Я стосовно, власне, попереднього слайду би хотів сказати про те, що, мабуть, тут спрацювали політичні домовленості між основними гравцями. Подивіться, будь ласка, Народний фронт виграє за партійними списками, а всі по мажоритарці – представники блоку Петра Порошенка. І немаловажно тут, я знову вернуся до тих політтехнологій, які застосовувалися, які впливають, дуже суттєвий вплив мають на свідомість. Це всі люди, які декларували себе як активні учасники антитерористичної операції. Всіх ми їх на бігбордах бачили у військовій формі, всіх ми їх бачили в зоні, будемо казати, військових дій. І це для нашої області, це, в принципі, герої для нашої області. Тому і населення, яке патріотичне, налаштоване, відрізняється великим проявом любові до України і, би сказав, такої на сьогоднішній день недоброго ставлення до нашого сусіда, голосували за тих людей, які мають відношення до антитерористичної операції.
На жаль, якби всіх їх вдягнути у камуфляжну форму і показати, що вони десь воювали там, би результати також були цікавими. Але народ не помилився. Я думаю, що ці люди дійсно будуть представляти гідно нашу область. Хотілося б, в принципі, тут звернути увагу на те, що взагалі мажоритарна система, вона, як на мене, вона тут не відпрацьована до безмежності в нас. Мабуть, потрібно людям, які планують іти, змінити так законодавство наше виборче, що тих людей, які планують іти за мажоритарними, якщо ця система залишиться, щоб вони декларували свої наміри принаймні за 2 роки. І за 2 роки показували свою роботу в округах. А то ми бачимо, що депутат прийшов і депутат пішов. А роботи реального депутата... Ну, є таке. А потім говорять депутати, що вони... Працювали повинні, в комітетах. Повинні, ні, вони повинні дотримуватися партійної дисципліни, ну, навіть мажоритарники. Ну, ніби і тут вони праві, так, але з іншого боку люди праві, тому що вони кажуть, ми вас обирали, нас не цікавить ваші політичні ідеологеми, так, конфлікти, не конфлікти. Ми вимагаємо цього. А ви йдете в конфлікт з нашими інтересами. Це дуже цікавий нюанс, що чому саме так воно. От чи зможуть оці кандидати, які перемогли? Виконувати волю виборців, так, волю, а не виборців. Виконувати партійні вимоги. Оце дуже велика проблема. Проблема дійсно є. Якщо наступний слайд, оцей, що ми почали аналізувати по Тернополю, місту, там... 163-й округ. Ну, напевно, всі знають, наскільки, м'яко кажучи, напружені були стосунки між цими 3 кандидатами. І причому вони всі представники патріотичних сил, але це також психологічно показово, де 2 українці, там 3 гетьмани, так? І, відповідно, ніхто не хоче не то, щоб поступитись, але, власне, як ми бачили, використовували чорні технології, брудні технології один проти одного. Навіть не в межах там Східна-Західна Україна чи Україна-Росія, конфронтація. В межах, ну, це не тільки одного Тернополя. Одного виборчого округу. Шановні, скажімо, люди, так, але бачимо, що... Якісь листівки, що того підтримує олігарх, ну, той представник там партії регіонів бувший, той ще хтось. І, відповідно, оцей чорний піар часто спрацьовував проти самих людей, які це розповсюджували. Ну, треба сказати, що от від Тараса Пастуха, якби кампанія була менш-більш, я би сказав, що вона чистою, тому що його самого тут так не було, було тільки його зображення на бігбордах, в рекламних роликах, за нього виступали, ну, власне, його друзі. Переможець, як ви вам за нього виступали можете... його друзі, так. Тобто, можна сказати, що він провів найчастіше виборчу кампанію. Ну так, плюс ще, ну, була досить така реклама з залученням батьків Тараса Пастуха. Вона дуже емоційна була, дуже така патріотична, але, скажімо, це також частковий був завуальований кидок в город Олексія Кайди, що от ви такий солідний, ну, дядько, але з іншого боку от, не мали якимось чином нашого сина. Так, тобто відсіч була. Я не кажу, що це чорний піар, але відсіч була гідна і миттєва. Так? І, відповідно, це також спрацювало в мінус, тому що коли ми досліджували, робили мінус заріз Олексій Петрович. Так, по Олексію Кайді, повторюсь, 25% він мав відрив від найближчого опонента. Але в нього вже тоді був надзвичайно великий антирейтинг, як і в «Свободи» в цілому. Тобто була дуже велика частка людей, які казали, що за жодних умов за цю партію або за цього кандидата не проголосую. А до Тараса Пастуха найбільш лояльно ставились в контексті антирейтингу, хоча його рейтинг був в хвості загалом.
він чи не останній, чи передостанній був. І такий стрімкий ріст, як і Самопомочі, так і Тараса Пастуха, він дуже рідко буває, спостерігається взагалі в соціології, щоб за один місяць з останніх позицій стати лідером. Так, у нас була коротка виборча кампанія. У мене, власне, також тут є свої думки, і хотілося б, щоб кожен із цих депутатів, ми пишаємося ними, вони знані люди в Тернопільській області, і ці люди відомі у нас, але щоб вони звітували перед громадою. На жаль, жоден тернопільський депутат не прозвітував, яку він користь зробив тернопільській громаді, скільки він залучив інвестицій, власне, як він покращив добробут, що він зробив. І без такого звіту весь патріотизм дуже швидко проходить наших виборців. Ну, по-своєму вони звітували, вони неодноразово були в нас в ефірі, в нас така програма «Слово має народний депутат», вони розказують, так? Але я там обмежено по часу, 20 хвилин. Я би не хотів словами, щоб їхні звіти завершилися. А документально? А конкретними справами і конкретними створеними робочими місцями в Тернопільській області, конкретними добрими справами для громади міста Тернополя, для усіх тернополян, а також жителів області. Оце буде реальний звіт. А такий звіт словесний, на жаль, мене, як людину, яка практикуюча, дещо не влаштовує. Давайте поглянемо ще на інші округи, зокрема на 164-й. Хто там, окрім лідера, ще... Ну, ми брали не всіх, тільки трьох основних, які, в принципі, мали найвищі результати, так? Ну, переміг Головко, 164-й округ. На другому місці Руслана Кушнір, на третьому Віктор Анін. От як колега думає, чому, власне, Михайло Головко, як представник «Свободи», переміг в цьому округу, а Олексій Кайда, який також депутат, побратим Михайла Головка, не переміг по місту Тернополю? Мабуть, тут щось не йде з нашими антирейтингами? Ні, ну це ще залежно, наскільки розвернута компанія його опонента. Тому що настільки, скільки був обклеєний Тернопіль, скажімо, Народним фронтом і, власне, Іваном Коваликом, я давно не бачив такої потужної підтримки матеріальної, тому що ми знаємо, скільки коштує один бікборд, так і або ж реклама. І відповідно, щоб зробити отаке не економічне чудо, а політичне чудо за один місяць, потрібно досить сильні вливання. І це щось дало Ковалику? Ну, чекайте, ми бачили... Він на другому місці. Так, власне. Ну, це щось дало йому. А знаєте, тому що це одна складова економічна, якою от колись Янукович ішов, тупо вливання грошей. І все, він думав. А блок «Батьківщина» завжди використовувала технології, і вона проривалась. Якщо би додати Івану Ковалику емоційної складової, а от більше зустрічів безпосередніх його вживу, що називається, а з людьми? Борду, я переконаний, що це друга складова, яка найбільш важлива, тому що це доказано політтехнологами і психологами, що навіть якщо ти роздаєш якісь матеріальні статки, ну, наприклад, в Києві колись роздавали гречку, один депутат роздав 5 тонн гречки і він виграв, а інший роздав 10 тонн гречки, а не виграв. Питається, а чому? А тому що той роздавав персонально 5 тонн і ще кожного отак по підручку старшу жінку потримав, сказав комплімент, тобто викликав до себе емоційну приязнь, довіру. А від того від імені. Тобто тут ще, крім вливання таких ресурсів, потрібно ще було задіяти особистий фактор, щоб його сприйняли як особистість, а не як обличчя з бікборду. Тут, колега, ви ж собі перечите.
Тараса Пастуха ви тільки що сказали, взагалі не було особисто. Я казав, наскільки було емоційний відгук, от коли реклама його батьків там в вишиванках, що їхній син на передовій, а тут його ображають. Ну, його підтримували друзі, там була емоційна підтримка з боку друзів. Я погоджуюся з контакт, тим, який був. Я переконаний, власне, що виборця сьогодні емоційними вишиванками в Тернопільській області не здивуєш. Емоціями і вишиванками в нас не здивуєш. Закінчився той період наших, будемо казати, друзів з Народного руху України, які вишиванками проходили у Верховну Раду. Але, мабуть, інші чинники впливають тут. Ну, він до місця емоційного відгуку. Емоційний відгук був, але, власне, слабші опоненти, я погоджуся з вами. Слабші опоненти в 164-му окрузі, це так. А, власне, за містом Тернополем дуже сильні опоненти були. І вони, в принципі, рівні. Власне, якийсь момент був переломний, про що ви сказали? Вони більше боролися, Ковалик і Кайда, між собою. І, власне, вони одержали майже однакові результати. І забули про Пастуха. Так. А це, знаєте, як в спорті. Двоє конкурують, а на фініші обійшов третій, якого не брали до уваги. Гаразд. Дивимося наступний. Так, округ. Давайте 165-й. Подивимося, будь ласка. Ось тут ми маємо результати Юрика. Маємо на другому місці нас Петро Репела і Арсен Чудик на третьому місці. Ну, беззаперечно, Тарас Юрик, 45%, мабуть, якісь мотиви були виборців. Ну, напевно, пізнавані все ж таки набагато вище. Самі прізвища говорять про себе. Ну, бачите, тут от Тарас Юрик – представник блоку Порошенка. Ну, завжди спрацьовує, що лідер, він має якийсь карт-бланш. І, відповідно, багато людей, якщо мають рівноцінний вибір, вони психологічно не готові скористуватись свободою вибору. І хочуть, щоб за них вибрали. І оскільки вони вже визначилися, що підтримують цю політичну партію і президента, відповідно, то автоматично і будь-який кандидат, навіть якщо вони його не знають, але він представник тієї політичної сили, яку вони підтримують, автоматично стає в фаворі. Окрім цього, ми вже тепер знаємо, його підтримувала і ще інша політична сила, яка була в фаворі у виборців 165-го округу, це Народний фронт. Тобто тут дивимося наступний, 166-й. Ось, Люшняк переміг. Ми знаємо, що йшла жорстка боротьба з паном Михайлом Апостолом, який був народним депутатом, і Ігор Джаман. Ну, ми бачимо, що відриви є великі. Михайла Апостола хто підтримував, тому що я... Ну, і що ви самовисуванці, наскільки це я знаю? Від «Свободи», так він? Ні-ні-ні, він був в «Батьківщині», але потім там щось у них не зрослося. Не склеїлося, так. Ну, я вважаю, якщо 45% – це практично одностайність виборців. Ну, і знову і тут, блок Порошенка. Микола Люшняк. Да, і тут, але я от з колегою знову ж... До речі, один і інший підприємець. Так, з колегою не хочу погодитися, що от лідер там визначає. За такою теорією, мабуть, в Тернополі повинні перемагати були на попередніх цих виборах представники партії регіонів. Ні. Річ це у тому, та це насправді якраз на попередніх виборах і спрацювала ситуація, коли казали, що якщо ми обираємо там демократичну політичну силу, то вибираємо із цієї демократичної політичної сили мажоритарника. І це один в один спрацювало по всіх округах Тернопільської Народний області. Народний фронт чому одержав таку підтримку? Обираємо прем'єр-міністра. Я погоджую з вами. Дуже вдала була реклама з нашим майбутнім, я думаю, прем'єр-міністром, так, що голосуй за прем'єр-міністра. Це підштовхнуло людей. Так, це в принципі... Та як і на попередніх виборах, голосуй за припинення війни в першому турі. Так, тобто так. Тому і Порошенко. Тобто вдало ми одна завжди, та сама технологія. Ми завжди голосуємо не за, а проти чого. 167-й округ. Подивимося. Так, тут у нас... Ну, практично рівні результати, так, якщо подивитися. Барна Олег, так, і тут справді йшла така боротьба. Да. Ну, Олег Барна переміг, мабуть, за рахунок особистого авторитету в цьому... Ну, його там знають. ...районі, так. Да. Він відомий активіст, громадський активіст.
І людина... Окрім цього, він був селищним головою тривалий час. Так, він такий активний. Його добре знають у районі. Так, і він активний в тому районі. Це Чортківський район, якщо не зраджує мені пам'ять. Так. Так, і він не має такого негативного шлейфу ще за собою. Ну, наприклад, тому що... Тобто він ще не був депутатом. Так. Так, при владі і немає ніякого негативного шлейфу. Так, панове, маємо 5 хвилин. І хотів би я від вас, пане Михайле, почути... Власне, чи ті реформи, які конче необхідно проводити в нас в Україні, сьогодні сприйме суспільство, якщо коротко? Ну, сказати, що суспільство однозначно буде ставитись до реформ, не можу. Тому що дуже важкий час, і люди хочуть, власне, від реформ, щоб завершилась ця загальна риторика про реформи. У нас за 20 років незалежності чомусь ми таки говоримо про реформи, але жодна реформа не була доведена до логічного завершення. І, мабуть, тому, що реформа розпочиналася із гучних гасел у передвиборній кампанії, що і зараз є. А потім була імітація реформ. А після того, власне, відбувалася певна імітація цих реформ. І завершилося все тим, що реформи підмінялися якимись концепціями розвитку. До якогось року. Подивіться, якщо проаналізувати законотворення в державі, в будь-якій галузі, це так і відбувалося. Мабуть, це тому, що реформи не хочуть самі по собі йти без людського чинника. Реформи повинні проводити люди. І потрібно змінити свідомість тих людей, які, власне, повинні проводити реформи. Сама система не може очиститися і провести ці реформи без змін таких, які, власне, будуть сприяти цій реформі. Що таке реформа? Чиновник повинен позбутися, умовно, посади, умовно, повноважень, умовно, впливу. А це його не радує. І він буде робити усі перешкоди такі, які... Говорить про те, що реформи будуть буксувати. Хотілося, щоб уряд дуже вдало і швидко започаткував економічні реформи. У нас підписана угода з Європейським Союзом. Потрібно дуже швидко це все робити. Велика робота. Окрім цього, є велике очікування від народу. Будь ласка. Я хочу ще наголосити, от в цьому... Соціальний і психологічний аспект. Населення відмовилось від радикальних полярних партій. Захід відмовився від свободи значним чином на користь самопомочі. Схід і південь відмовився від комуністів значним чином. Тобто дві найбільш радикальні партії відсіклись. Це дуже буде сприяти стабілізації. Цим самим посилились центристські такі. Захід змінив обличчя з Фаріон і Тягнибока на більш поміркованого інтелігента Садового. Тобто це також сприяє консолідації і виваженості. Знову ж таки, прагматизму і тобто можна розраховувати, що реформи будуть так, сприйматися. А це вже дає автоматично, знаєте що, визнані в світі, зокрема, поляки підтримують Росію, і коли росіяни побачили, що Росія визнала вибори в Україні, рейтинг Путіна, за даними російських соціологів Левада-центра, впав на 8%, миттєво. Тобто це показує на охолодження, скажімо, їхніх таких загарбницьких, вже вони розуміють, що на цьому вже певна якась крапка. І очікується навіть в Росії спад економічний значний на початок весни. Тому, от, можливо, оці з військових цілей частину коштів переорієнтують на бюджет розвитку і реформ. Власне, Андрію, мені байдуже, який рейтинг Путіна в Росії. Скажу вам відверто. Мені не байдуже, як будуть здійснюватись в Україні реформи. Але доки в Україні не будуть, власне, економісти і юристи правити у Верховній Раді, доти нічого не буде. Від рейтингу Путіна буде залежати, скільки Порошенко буде давати на військо відсоток. Я розумію вас, але тут питання Порошенко... Цікава прив'язка. Да, питання в тому, як буде працювати сьогодні парламент, і чи зможе він дуже швидко налагодити державотворення.
Тому що без такої позиції стрімкого державотворення в рамках імплементації законодавства про Європейський Союз, нас Європа не зрозуміє. І Європі, я розумію, що їх цікавить багато питань, про які партії в парламенті, але їх більше цікавить наша безпосередня робота в державі. Андрію, коротко, чи зможуть учасники нової коаліції, які вже про це заявили, її сформувати швидко і почати реформи? Принаймні, якщо вони не сформують, це буде грати дуже проти них в свідомості громадян. Тому що вони багато декларували, вони мусять це виконати, принаймні декларативно. Принаймні, вони мусять, якщо не домовляться, я впевнений, що вони вивішають ширму, що вони домовились. Коротко. Як на мене, не хотілося б повторення дежавю того, яке в нас вже було у 2005 році, і боротьби між президентом і прем'єр-міністром, а також і до чого вона привела? Привела до того, що появився у нас президент Янукович. Я все ж таки вірю в прагматичність українського парламенту і про те, що ті творчі сили, які зараз декларують про європейський вибір, і назва коаліції, власне, мені імпонує «Європейська Україна», так? Говорить про те, що ми все ж таки станемо європейською державою. Хотілося б швидше. Дякую вам за участь у програмі, дякую вам за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!